40 чи 45 хвилин тривалість уроків для учнів Бердянської школи номер 16 – головне питання зборів. Їх ініціювали батьки. На зустріч запросили представників міської влади. Вимагають скоротити уроки на 5 хвилин. Кажуть, школа спеціалізована з поглибленим вивченням іноземних мов. На дітей велике навантаження. От скажіть, будь ласка, всі, хто присутній тут, йому важливіше, щоб було, ну, формально дотримане, незрозуміле таке от 45-хвилинне, чи здоров'я його дитини? Здоров'я. Так скажіть, будь ласка, чи є це проблемою? Але є закон про освіту. Порушувати його неможливо, кажуть представники профільного відділу міськради. Тривалість уроків у закладах освіти становить у перших класах 35 хвилин, у других, четвертих – 40 і в п'ятих, одинадцятих – 45. Може, комусь це незручно, але це закон. Втім, в адміністрації школи вважають, скоротити тривалість уроків можна і теж у правовому полі. Це ж таки правильно зробила держава, яка приймає нові документи, нові положення про школу, де більша перевага буде віддана на розсуд адміністрації, учителям, батькам, щоб вони могли зібратися колективно, колегіально, щоб до них долучилися профспілкові організації. Остаточного вирішення питання 5 хвилин поки що так і не знайшли. Але ми відкриті. Давайте сідати і не розмовляти про це на батьківських зборах. Тому що батькам це є проблема, батьки, я так розумію, більшість за 40 хвилин, так? Так, батьки, тому ставимо задачу адміністрації школи, відділу освіти. Ми готові до діалогу конструктивного для того, щоб це працювати. Правильно? Правильно? Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.